нашій державі, починаючи з 91-го року, ми всі являємося свідками, яким чином все майно, яке колись належало народу і прописано в Конституції, стало приватизовано. У нас з'явилися олігархи, які приватизували досить значні, колосальні ресурси. Свого часу Україна була багата тим, що це була країна, яка випереджала і Францію, і Німеччину в таких галузях економіки, машинобудування, видобуток залізної руди, корисних копалин. І я пам'ятаю, я ще тоді був студентом інституту, коли ми голосували, пам'ятаєте, референдум у 91-му році за незалежність, і нам приводили тоді, я пам'ятаю досить гарно, коли була така листівка, і писали, що Україна завтра буде вже наряду з Німеччиною, Францією, і приводили, яка валова продукція в нас. І ми тоді були обнадійні і вважали, що так воно і буде. Що ми побачили? Ми побачили приватизацію ваучерну, в результаті чого з'явилися олігархи, позакривалися заводи, фабрики. Стало від цього краще жити в Україні? Ні. Я до чого це веду? Ви знаєте, у нас залишилися дві речі, які потрібно у нас забрати, і потім я не знаю, до чого докотиться і де ми будемо жити. У нас залишилася земля і надра. Я маю на увазі не тільки Україну, а маю на увазі саме Полтавську область. Полтавська область дуже багата вуглеводами, і та позиція, яка зараз займає обласна рада, я вважаю її правильною. І хоч нас звинувачують в тому, що ми зриваємо незалежність України в енергоринку, зокрема газу, на перше місце все-таки повинна відійти, прийти, що саме наша рідна полтавська земля отримає з видобутку газу, вуглеводів і з землі. Це все, що у нас залишилось. Якщо ми зараз віддамо всі наші свердловини, які в нас залишились, то тоді, я вважаю, нема чого робити в обласній раді. Якщо уряд і влада дасть зелене світло приватизації землі, то Україна перетвориться на великі агрохолдинги, буде декілька сімей латифундистів, яку цю землю просто спустошать і віддадуть чи в оренду, чи ще комусь. Що намагається зробити Батьківщина? Те, що робить Юлія Тимошенко і наша політична сила, воно досить прозоро і зрозуміло. Ми йдемо на шлях створення і зеленому світлу саме розвитку малого фермерського господарства. Це значить не більше 500 гектарів на фермера. І таким чином надавати і пільги, і по оподаткуванню, і якщо потрібно державну дотацію, саме розвиток малого фермерства призведе до того, що Україна стане країною заможною. У нас аграрна галузь зараз випереджає машинобудування в частині фінансових ресурсів і валютних надходжень. Тому дуже важливо саме цю галузь нам розвивати. Що дає продаж землі? Нічого він гарного не дає. Те, що я казав, у нас з'явилося декілька сімей, які приватизували всі заводи, фабрики, ГОКи і все інше. Те ж саме декілька десятків сімей заберуть всю землю. Ви подивіться, до чого ми вже дійшли, що вже за землю почали проливати кров, як раніше це було. І до революційні часи, після революційні, у нас почалося рейдерство. Ви знаєте, я декілька місяців назад проводив прийом громадян Козельщини, вибачаю, в Лобинському районі. Так, саме в Лобинському. До мене прийшло 15 селян. І скаргою. Кажуть, Ілля Миколаївич, нема де правди вже шукати. Що трапилось? Вони розказали історію. Я вже не пам'ятаю, в якому це селі, у мене залишились ці документи, папери.
І кажуть, у нас паї залишились. Ну, коли розпаювали колгоспи, самі знаєте, паї, все. Ну, і ми, кажеш, ці паї здали в оренду на 5 років. І назвали прізвище. Я зараз не буду ці прізвища називати. Одному фермеру. Досить заможна людина, з зв'язками. Каже, коли прийшов час, сплив термін в цьому році, ми ж, каже, прийшли до нього і кажемо, що ну, тепер хтось хоче сам обробляти ту землю, хтось має намір там щось з нею робити, здати іншому в оренду. А він показує договір з нами, якоби, що ще він на 5 років переклав. І вони обурюються, що це ж фальшивка. Цього ж не було. Я кажу, так а як таке може? Ви в міліцію писали? Писали. І що? Та нічого. А ви юристів наймали? Наймали. А що? А юристи нам сказали, що в Глобинському районі ви правди не знайдете. До чого це я веду? Велика біда нашої держави, що нема куди отим людям піти, бо у нас нема справедливого суду, у нас нема справедливого прокурора, у нас нема справедливої правоохоронної системи. Що зробив я як перший заступник? Ну, звісно ж, я написав лист прокурору тодішньому, звісно, я написав лист начальнику поліції і попрохав провести цю перевірку. Знаєте, як вони завжди? Вони ж надсилають цю скаргу до прокурора Глобинського району, начальника міліції, а вони сиджу в одній бані паряться. Син. Фермер. І мені спочатку зразу люди сказали, там ви правди не доб'єтеся. Попросив, зробіть незалежну перевірку, якось. Отримав я відповідь через місяць. Нема складу злочину. Прошу звертатися в суд про визнання незаконним договору оренди. Те, що підроблений договор оренди, вони навіть не вважали це за потрібним розслідувати. А що буде в судах, ви знаєте, яка в нас судова система, яка вона зараз реформується. Я до чого це веду? Це можна назвати рейдерством? Ну, в якомусь розумінні так. Хоча для мене рейдерство – це коли я директор підприємства, і в мене якийсь чи конкурент, чи взагалі якесь угрупування хоче захопитися. Таких прикладів дуже безліч. Ви їх бачите всі по телебаченню, і вони є. І куди звертатися? Чи фермеру, чи голові того агрохолдингового підприємства, чи ще кудись. Немає структури, розумієте? Немає. Тому те, що зараз пропонується створити наші партії на цьому етапі, що ми можемо зробити? Ну, звісно, ми ж не суд, не прокурор, не міліція, але ми будемо це оголошувати публічно, створювати ресурс медійний, будемо про це говорити вам, будемо про це говорити на телебаченні і таким чином будемо прізвище називати прокурора, начальника міліції, судді, нотаріуса, реєстратора, хто це все робить. Хоч таким чином будемо якимось чином намагатися донести свою позицію. Оце все, про що ми хотіли сказати. Тому штаб у нас почав працювати за адресою Козака. Вибачаюсь, вулиця Конституції 11, телефони є у нас не на сайті, дали вже, так, є там гарячі лінії. Я, як перший заступник голови обласної ради, звісно, включуся в цю роботу, будемо працювати. І декілька слів хотілося б ще сказати про те, що говорив мій колега, депутат Верховної Ради, до чого зараз призведе та політика уряду, яка зараз прописана в бюджеті на наступний рік в аграрному секторі. Ну, це не новина, що взагалі прибираються пільги по ПДВ. На днях мій колега Віктор Галич скаже, які заходи будуть фермери проводити, щоб привернути увагу і переламати. Ви пам'ятаєте, що перекривали шляхи взимку, так чи ні? Були такі обурення, щось залишили, якісь частини. І в цьому році намагаються забрати все. Недавно проводилась нарада в обласній раді комісії в агропромисловій і доповідав фахівці, що у нас поголів'я великої рогатої худоби і свиней катастрофічно падає.
нерентабельно зараз фермерам вирощувати, займатися тваринництвом. Ви розумієте, до чого йде? Це йде до того, що ще трошечки, небагато часу пройде, і на наших прилавках вже з'явиться польська, бразильська, чи ще якась інша свинина чи телятина. Якщо й далі уряд ідеме такими шляхами, нічого з цього гарного не буде. Села в нас будуть помирати, хати отут будуть зноситись, розорювати ті земельні участки, що зараз ми спостерігаємо по цій Полтавській області, тим не тільки. І таким чином земля відійде вже тим, хто на неї поклав свої очі. Тому, шановні колеги, роботу ми розпочинаємо. Більш докладніше не буду забирати слово у нашого колеги Віктора Галича, хай він як аграрій.